8 на годинниках. Далі поговоримо про найголовніше. На тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Без жодного ворожого обстрілу минула доба на сході країни. У штабі кажуть, армійці і далі контролюють ситуацію. Натомість на Водохреще можлива провокація в зоні ООС з боку незаконних збройних формувань. Про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України. За їхніми даними, ворог планує обстріл вірян на ставку Цегляний у Петровському районі Донецька. Напад можливий із ворожого опорного пункту, розташованого менш як за 2 кілометри від водойми. Сьогодні хрещення Господнє, або ж, як кажуть у народі, водохреще. Традиційно цього дня люди святять воду та масово занурюються в ополонку. У Києві облаштували кілька місць для безпечного пірнання. На одному з них працює наш Кирило Воронко. Кириле, вітаю. Чи багато зібралося охочих зануритися у холодну купіль? Вітаю, Катю. Ми зараз перебуваємо в Києві на Оболонській набережній. Охочих пірнути чимало. Люди приходять різного віку. Хтось занурюється вперше, для когось це вже традиційний щорічний захід. Супер, гаряча, тепленька. А для чого ви це робите? Корисно. Корисно наші традиції. Супер, взагалі. Ну, для мене це просто челендж. Ну, типа, как бы, в холодной воде, не разогретой, да, предварительно из бани не вышел, просто заходишь такой. На важливості ретельної підготовки до пірнання наголошують і рятувальники, які, до речі, патрулюють біля ополонки до 6-ї години вечора. Вони застерігають не легковажити правил, зокрема, не вживати спиртних напоїв ні до, ні після купання. У воду слід заходити поступово, уникаючи різких рухів. А виходити треба повільно, адже найбільше травмувань на свято саме через слизьку кригу біля урізу води. Тож будьте обережними і після занурення вдягайтеся у теплий вільний одяг, випити гарячого чаю, щоб занурення було справді на користь вашому здоров'ю. Катю, передаю тобі слово. Дякую, Кириле. Наш Кирило Воронко розповів про водохресні пірнання у столиці. Сьогодні о 14-й годині має поновитися засідання Печерського райсуду, на якому обиратимуть запобіжний захід Петрові Порошенку. У понеділок головуючий суддя Олексій Соколов 5 годин провів у нарадчій кімнаті, але вердикту так і не ухвалив. Обвинувачення просить для п'ятого президента 1 мільярд гривень застави або 2 місяці тримання під вартою. Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Порошенка у держзраді та сприянні тероризму у рамках розслідування справи про незаконні постачання вугілля з окупованих територій. Україна посилено укріплює кордон із Білоруссю, усе через міграційну кризу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. На зміцнення обороноздатності уряд виділив відомству 21 мільйон гривень. Із цих коштів закупили майже 300 тонн матеріалу. Планують обгородити 62 кілометри українсько-білоруського рубежу. Потужний вибух на нафтопроводі Кіркук-Джейхан стався у Туреччині. Там одразу спалахнула пожежа. Турецькому оператору довелося зупинити прокачування нафти. Усе сталося у провінції Кахраман-Мараш. Автотрасу, що розташована поруч, перекрили. У район направили велику кількість пожежників і машин швидкої допомоги. Інформації про жертв та постраждалих наразі немає. Причина вибуху теж невідома. Під час цунамі на островах королівства Тонга загинуло 3 осіб. Серед жертв – громадянка Великої Британії. Уряду вдалося вийти на зв'язок зі світом і повідомити про наслідки стихії. І це вперше після виверження підводного вулкана неподалік королівства. Раніше інформація не надходила, оскільки негода обірвала основний підводний кабель. Новини про цунамі світ дізнавався від літаків-розвідників і супутників. І з деякими островами влада досі не може встановити зв'язок. Туди уряд уже направив медичні бригади, а також воду, продовольство та намети. Таблетки проти ковіду та вакцина – два в одному. Науковці цього тижня зробили кілька гучних заяв. По-перше, обіцяють препарат, що захищатиме одночасно і від грипу, і від коронавірусу. По-друге, заявили про схвалення ліків проти ковіду. Дмитро Анопченко дізнавався подробиці.
На самому початку пандемії, пам'ятаєте, діагноз COVID – це був ледь не вирок. Тому що всі розгубилися, ніхто не знав, як це лікувати, не було медичних протоколів, не було ефективних препаратів. Ну і ось зараз це все в минулому, переконують вчені, і саме на цьому тижні вони зробили дві гучні заяви. Перше – від Модерни, щодо запуску вакцини, яка одночасно захищатиме і від грипу, і від ковіду, тобто стане універсальним бустерним щепленням. Керівники компанії обіцяють, що препарат буде доступний по всьому світові вже восени наступного року. Люди не хочуть робити по 2-3 щеплення. А так, узимку достатньо буде одного уколу, в якому скомбінують усе, що треба в цьому сезоні. Перед тим, як запустити новий препарат, виробники чекали висновків медичного відомства США. І під Новий рік там оголосили, переконані, що використання двох вакцин в одному флаконі не заважає імунній відповіді організму. Тобто, по суті, дали зелене світло. Чи означає це все, що нам з вами щепитися тепер доведеться щороку? Скоріше за все так. У всякому разі, перші особи Pfizer і публічно у засобах масової інформації, і під час зустрічі із американською адміністрацією запевняють, що масова вакцинація тут в Америці і у світі все ж таки знадобиться. І у 2022-му, і у 2023-му, 2024-му. Втім, вони кажуть, що це начебто не така вже і велика ціна для того, щоб бути вільними від ковіду. Другий подовжний крок – таблетки проти ковіду. Противірусний препарат від компанії Pfizer, який, і це повідомлення зараз максимально підігріло цікавість до цих ліків, днями офіційно дозволила використовувати Канада. Якщо давати їх пацієнтам у перші ж дні захворювання, ризик шпиталізації знижується на 90%. Це величезний показник. Ми ведемо перемови з урядами 90 країн світу. Активно домовляємося про поставки. Але тут, разом із хорошою, є й погані новини. По-перше, ціна – $700 за курс. А по-друге, навіть за такі гроші нових пігулок катастрофічно не вистачає. Білий Дім замовив 20 мільйонів упаковок, але станом на зараз по всій Америці розвезли тільки 160 тисяч курсів лікування. І це крапля в морі, адже в країні щодня фіксують до 700 тисяч інфікувань. Інша складність – побічні ефекти, їх теж вистачає. Отже, наступним кроком, обіцяють науковці, стане препарат, який не просто полегшуватиме симптоми, а й нейтралізовуватиме вірус в організмі і при цьому не шкодитиме. Та на це потрібно ще 2-3 роки досліджень та випробувань. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Майже половину населення світу імунізували проти COVID-19. Таке заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там наголосили, йдеться про людей, які отримали дві дози вакцини. Попри це, ВООЗ зазначили, частка щеплених у різних частинах світу надто відрізняється. Наприклад, у країнах Африки загальний рівень імунізації населення становить лише 7%. Рекордну кількість летальних випадків від коронавірусу фіксують в Австралії. 77 пацієнтів померли за останню добу. Це найвищий показник для країни за весь час пандемії. Більшість жертв не були вакциновані, повідомляє тамтешня влада, тож австралійців закликають не зволікати і робити щеплення, зокрема бустерною дозою, аби захиститися від омікрону. Саме цей штам нині переважає в країні. Загалом у Австралії від початку пандемії на ковід захворіли понад 1,5 мільйона громадян. Шотландія скасовує карантинні обмеження. Уже з наступного понеділка у регіоні відчинять бари, а також відновлять публічні заходи у приміщеннях. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен заявляє, що пік хвилі штаму омікрон вдалося подолати. Водночас за останню добу у Великій Британії зафіксували 438 нових смертей від коронавірусу. І це найбільша кількість від лютого минулого року. Тканинні захисні маски заборонять носити в Латвії з 25 січня. Відповідне рішення ухвалили в уряді країни та пояснили, ефективність медичних масок вища, ніж засобів із будь-яких інших матеріалів. Через це вже менш ніж за тиждень у Латвії потрібно буде носити лише медичну маску чи респіратор. І це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Повертайтеся.